ЗСУ вдарили по полігону на Донеччині. Десятки російських військових загинули під час шикування. Розмі та Зет-воєнкори повідомляють про удар по полігону в селі Трудівське у Волноваському районі. Також з'явилися кадри з ймовірного місця удару. На фото та відео видно багато тіл. Російська служба BBC з посиланням на оприлюднені кадри і очевидців називає 65 загиблих бійців 36-ї гвардійської мотострілецької бригади через удар «Хаймарс». Влада російського Забайкаля повідомила, що перевіряє інформацію. Російський військовий Єгор Гузенко у своєму каналі підтвердив загибель 65 окупантів із 29-го армійського корпусу РФ на полігоні у селі Трудівське під Волновахою. У їхній загибелі він звинуватив командира Моїсєєва, потім злякався і видалив його прізвище, але уже було пізно. Російський військор Сапуньков також підтверджує удар по полігону з великою кількістю жертв серед окупантів. За його словами, окупанти вишикувалися до приїзду великого командира. Цікаво, що цей командир так і не приїхав, дочекались лише «Хаймарс». Офіційних коментарів української чи російської сторони поки не було.